тут вони були. Хлопці. Автомат. Німецький. Класна штука. Ходімо все розкажемо командиру Круку. Наш командир, він прийшов перший титулок. Добрий вечір, пан Крук. Доброго вечора, хлопці. Що з вами сталося? Ми попали у перестрілку. Кілометрів 20. Також ми поранили одного німця. Решта втекли, а Іван пішов в село за харчами. Молодці, хлопці. Добре, відпочиньте та погрійтесь коло вогню. Зараз я дістав для вас нову форму. Підемо розшукувати це місце. О. Ми ж не можемо лишати наших людей, коли їх вивозять хто зна куди. Це правда. Уже нічого немає. Ми ж їх не знайдемо. Чутки говорять. Ставити балачки, ми підемо далі. І будемо шукати їх, поки не знайдемо. Ти не замітив мене нічого дивного? Ні, а що? Ми вовчити недавно вже герої себе. Дункан. Где винтов?
Ворум Неман, гарнист міст Ігнер. Ворум Ест-Ардіскосис. Сервер Лот Мілі Блак. Тергавенайн Карпатроні. Зій. Кай. Ворум Магазду. Варіс. Лунзал. Возім Іг. Тихвайн Ніхт. Майнде Фрунде Зехтет. Дер Ентайрне. На Хрусен Вальд. Еркан Ніхт Зайн. Wir unterzählen eine Verbrauch. Ich möchte diesen Krauten. Für mich zu ertoten. Die Partisanen. Партизанин. Вийдіть, я в туалет і на дожину. Гаразд. Sprechen die Russisch? Was? Где мы? Праворусск. Ген! Как она отсюда выбраться? Выйди из лесу. На выходе из лесу побачите похотях. Вас там примут. Ген! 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 Ні, Квістер! Ні, з Галіна Дубровина. Ген! Ген! Мистер Ген! Гей. Здравствуйте. Я, здравствуйте.